Добрий ранок, любі друзі, роззаводи, садоводи, любителі прекрасного. От сиділа і попався мені, опять же, знову ролик про той інтернет-магазин «Дім і сад». Оце я вам покажу, оце оці троянди із цього інтернет-магазину. Це які осталися там, вон, вон, оце по дві палочки, ось вони. Ось дві палочки, вон палочка, оце з того магазину вони, от тих шахраїв. А люди ще їм заказують щось і хочуть, щоб воно виросло. Воно ніколи не виросте, я хочу вам сказати. Воно оце таке й буде, оце цим трояндам 3 роки. Ось, дивіться, оце троянда їхня. І ось вона, дивіться. Це я вже вон понасаджувала вон. Із того саду взяла і сюди понасаджувала. Щоб сад цей трошки, я ж хотіла його зробити, це сад під домом якраз. Хотіла зробити же ж його красивим. О, оце всі ці, оце по дві палички. Ось, оце по дві палички. Ніяк вони не розростуться. Що їм не роби? Я вже все їм переробила. Всього попідливала, всього попідсипала, і все, що я не робила, і все воно даремно. Тому що вони беруть десь саджанці на смітниках, і вон, вон ще сидить, вон зовсім одне та. Беруть на смітниках ці саджанці, продають їх людям, по хорошій ціні покупаємо. Я тоді набралася у той рік. 3 роки назад це я набралася їх на 5 тисяч, 75 корінців. Із них оце виросло 5 таких, ну, чуть, це все одно без пересорта, вони по пересорту всі прийшли. Що сорта нема, тут точно ні одного нема, тільки бірочки, ото там дивляться, от люди розгортають і дивляться бірочки. Да, на бірочках там написано сорта. Ну, якщо воно почне вирости у вас, хоч якщо виросте воно. Якщо взагалі не виростає. Це 75 штук. У мене залишилося, мабуть, штук 10. От і вважайте, скільки я потеряла на цьому тому. Агромаркеті на тому. А люди заробляють гроші. Я не хочу, щоб ви новички, хто може зайде на мій канал, щоб ви на ці граблі наступили, на які я наступила. І не одна я. Багато таких понаступало на ці граблі, на їхні. Це ж уже я попідсаджувала сюди із других питомників троянди. Ось, оце, ось теж. Ніяк вони не той. Вон. По дві віточки вигони і все. Воно далі не росте. Нема в нього сили рости. Воно просто без сили. І що йому не підливай, що йому не роби. Вон, у тому році ось я посадила із долини роз, ось оцей кущ. І то він, який він розрісся на перший рік. А, весною я його посадила. Ну, і то він, вон, який розрісся. Ну, ці ось, які ростуть, вон, дивіться, вон, троянди. Це із полтавського питомника, вон, які повиростали за рік. Ну. А ті, як сиділи ото на місці, як дві билочки було на них, ось, так на них і є дві билочки. І ніяк вони не можуть розростись. Що їм не підливай, що їм не давай, що їм не це, вони не розростаються. Значить, пожалуйста, любі розоводи, хто тільки вирішив займатися трояндами, не знає, де їх купити, не беріть ви в цьому агромаркеті. Там, ну, негодящі вони. Вони, во-первых, не приймаються багато. Там прийде таке, що воно його сажає, не сажає, що йому не робив, воно все одно не прийметься. Ну. Не витрачайте свої кошти. Свій даремно час. Я б за той час, якщо б я за 3 роки посадила сюди прекрасні троянди, такі, як я у них заказувала, що, ну, по тим сортам. Отут би в мене був сад красивущий. А так у мене тут саду немає. І мені прийшлося в цьому році всі
із того, як я викопувала із того саду, туди насажала на віших, а ті трьохрічки, чотирьохрічки я сюди от повикапувала і досадила ще гортензіями, щоб зробити мені тут сад, оцей убійственний. Так що, будь ласка, не повторюйте моїх помилок і помилок других розоводів. Не зарьтеся на їхні ті, там все одно ціна велика. Може дешевше там на 2 рубля, лучше купіть дорожче на 5 рублів, на 10. Ну ви купите дійсно натуральну гарну троянду, вона вас буде радувати. А не то одною билинкою зацвіте одним цвіточком і любуйся одним цвіточком тим. І площадь займає, її теж треба все обробляти і все робити йому тут, і підкармлювати. Так що це я вже розійшлася, ну вже не на шутку розійшлася. Уже мене достав цей питомник, той їхній Дімісад, чи агромаркет, що воно там у них. З усього смітників пособирали троянди і продають троянди людям. І ніхто їх не може закрити, нічого їм не може ніхто зробити. Тому що такі як ми оце... Дурні, ведемося на це все. І все одно покупаємо, наступаємо на граблі, потім опять. Бо однак пише, що я ось той купила, думаю, та то не так може той. Так я ще заказала в них це. Правильно. І раз, поки ми будемо заказувати, поки вони буде существувати той інтернет-магазин і буде продавати щось зря. Якщо вам не коштів своїх не шкода, і здоров'я свого, і сили своєї, і скільки всього потрібно, щоб виростити ті трояндочки, ну, то покупайте тоді. А я вже з ними, вже в той раз я як зв'язалася, і все. Я тисячному заказую, щоб не зв'язувалася з ними. Це шахраї, натуральні шахраї, які тільки кошти собі набивають, і все, кармани. А ви останетеся ні з чим, бо прийде весна, літо, а вас нічому буде цвісти. Якщо воно навіть і прийметься, буде рости от одною билинкою, і все. У мене трьохрічки, вон, які ростуть. Ось, я вам покажу трьохрічки, де у мене. Ось, дивіться, які трьохрічки. Оце вони такі повинні бути. Гляньте. Оце ось трьохрічки. Ось. Оце навіть двохрічка ще. Ось. Ось двохрічка. Вон двохрічка. Вон, дивіться. Оце двохрічки. Ось трьохрічки. Ось, оце трьохрічки. Вон. Ну, які вони повинні бути? Кущі, які здоровенні, які широкі. Оце вони такі повинні бути. О. Оце трьохрічки, такі повинні бути, а не три билинки на кущу. Порозмовляли, поговорили. У нас до сих пір ще зима, обіцяють ось на завтра там чи на послезавтра сніг, а потім обіцяють дощ. Ну. Що це за погода, звісно, ну, будемо, перетерпимо якось же цю зиму вже. Помічники, як завжди, біля мене, як же ж без них. Ну, ось трьохрічка, о, оце трьохрічка, да. Вон трьохрічка, ні, то, ну да, то трьохрічка теж. Ось трьохрічки ці, ось оця, вон. Трьохрічка стоїть 2 метри висоти. Оце все трьохрічки. А те, що у дві билинки йде і не росте, я його вже скільки повикидала, ну куди ж іще викидати їх? Я вже і так їх викидала, вже ж оставила, да, ото понасажувала туди хороших, попідсажувала, щось розбавлю просто тими.
А ти вже як на той год нічого не той, то вже викидаю їх оттуда і все. Щоб вони мені і сад не портили. Заходиш у двір і сразу на ту сторону, хоч ні на що дивиться. Ось іще, гляньте. Ну що воно, ну хай станеться, а вдруг. Ось, оце даже у мене двохрічки, ось. Оце двохрічки. Оце всі троянди отут у мене двохрічки. Тому тихо, то з краю, де я починала тоді сад сажати ще, ото там трьохрічки стоять. А це все двохрічки, однорічки от стоять. Ну, вон однорічки стоять. Ну, видно, що воно росте, що воно розвивається. А то не росте і не розвивається. От сидить на місці і все. І що ти йому не робив, воно сидить собі. Так що, ради вас, вийшла в сад іще зняти, щоб люди, опять же, бо будуть же заказувати навесну. А тільки дім і сад везде это рекламируються. І вони ж опять там і поназаказують ото усю єрунду. Та ось весна прийде, другі ж питомники почнуть працювати. І долина роз, і мір роз. Там у мір розі стільки троянд, це вообще закачайся, там троянди, які сорта. Ну, там заказуйте, гарні троянди, я вон брала, поприймалися, теж гарні. Ну, посадка брала, я не знаю. Я ще ніколи там не брала. Взяла то посадка, там 7 штучок. Не знаю, покажу, що з них получиться. А так брала оце у мір роз, у долині роз, твоя роза. В цьому році. А, ото ж ще посадка брала і все. В цьому році я не брала в других цих розсадниках. Я в тім році навіть купила, от мені захотілося альберіг. Таке воно, ну, мелкоцвіткова троянда, дуже така, ну, красива вона. От мені її захотілося, і мене я побачила в саду, і мені захотілося. Я знайшла її на сайті, то теж знайшла, не знаю, на якому сайті це вона була. Я б заказала, ну, попросила, щоб мені ж іменно та ж троянда була, щоб мені ж пересорта не було. Прислали манюсіньку. Такі, ну, вони однорічки саджанці були. Но вона виросла вся, і вся по сорту. Ну. Вон, дивіться, які красивенні. А ось весною гірка ця буде ще. І крокуси тут, і вон синенькі, там і крокуси, де вони. Вон, дивіться, вон, бачите, там є. Витикаються навіть. Так що, спасибі, хто буває за мною, хто був на моєму каналі, хто підписчики мої, гості каналу, хто заходить, заходьте, ще якісь поради дам коли. Спасибі вам всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!